8 тонн води. Саме стільки вміщається у баці літака, що використовує спеціальний авіаційний загін Державної служби надзвичайних ситуацій України. За сценарієм нинішніх навчань, один викид вогнегасної рідини проводиться для ліквідації умовної лісової пожежі. Для області така надзвичайна ситуація є актуальною, тому на її локалізацію особливо звертали увагу. Рівненщина вкрита на 40% лісами. Це майже в три рази вище, ніж в середньому показник по Україні. І прямо на сьогоднішній день відбуваються пожежі як в Чорнобильській зоні, так і в Херсонській області. І цей літак, який ви сьогодні побачили, який скинув тут 8 тонн води, причому зробив це максимально влучно і професійно, він прямо звідси полетів на Херсонську область відпрацьовувати вже всі свої навики на тушінні реальної пожежі в Херсонській області. Перед вильотом літака Ан-32П до розвідки застосовувався спеціальний гелікоптер. На нього згодом транспортували і умовного потерпілого. Людина травмувалася внаслідок вибуху у будівлі. На борт вертольота та в подальшому до медзакладу її забрали відразу з місця події. Навчального полігону у Городищі, що поблизу Рівного, десятка одиниць рятувальної техніки, поліцейських, карети медицини катастроф, комунальні та екстрені служби. Всі умовні ситуації максимально наближені до реальних. Так, за сценарієм, рятувальники мають у короткий термін загасити пожежу, що виникла на автозаправній станції. Інша ж команда – локалізувати загоряння білого фосфору, що виникло у кількатонній цистерні. Такі масштабні навчання відбуваються задля злагодженості роботи усіх спецслужб області, каже головний рятувальник краю Сергій Крук. Сьогодні актуально пожежі в лісових масинах, в масивах, торфополях, де вступили в роботу підрозділи лісового господарства, державного лісового господарства, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. І після проведення розвідки була залучена авіація Державної служби надзвичайних ситуацій, яка локалізувала та ліквідувала дані осередки. Були зібрані в цілому всі служби територіальної одиниці Рівненської області. І ми відпрацьовували взаємодію, ми підвищували свій професійний рівень, хоча ми це робимо доволі часто. Для захоплення будівлі та звільнення заручників на полігон прибули силовики. Спецпризначенці підрозділу «Альфа» показово атакували будівлю, пробравшись всередину через вікно другого поверху, затримали озброєних злочинців та звільнили потерпілих.